10 років тому назад був започаткований фестиваль, який ми тоді не думали, що розростеться в найбільший винний фестиваль в нашій державі. Ми визначаємо краще вино. Буде гран-при, перше, друге, третє місто, і вже втретє приз міського голови. Приїхали професіональні виконавці, приїхали талановиті наші діти із усієї країни. І в 18-те ми проводимо фестиваль «Різдвяна зіронька», і далі його будемо проводити. Хочу побажати, щоб цей фестиваль, не дивлячись на те, що нема зимньої погоди, пройшов на високому рівні, щоб ми, мукачівці, були гостинними до всіх гостей. Перша нота, нота, нота.